Вітаю вас на політичній різдвяній кухні АТВ. Партнер нашої програми салон меблів «Фрегат», партнер показу торгова марка «Горобина». І сьогодні наш гість – сумський міський голова Олександр Миколайович Лисенко. Вітаємо. Доброго вечора, шановні сумчани. Вітаємо вас, Олександр Миколайович. Лисенко Олександр Миколайович, сумський міський голова, народився 27 березня 1971 року в місті Москва в родині військовослужбовця. Зі срібною медаллю закінчив сумську середню школу номер 1, закінчив Донецьке вище військово-політичне училище з червоним дипломом та Сумський державний університет, спеціальність менеджмент організацій. У 2006-му став директором власного підприємства ТОВ «Сумитранс-С», членом ВО «Батьківщина», був головою Сумської міської, а потім обласної партійної організації ВО «Батьківщина». У 2014-му обраний секретарем Сумської міської ради. Цього ж року на позачергових виборах обраний сумським міським головою. У 2015-му обраний повторно. Одружений. Має доньку. І з Новим роком вас вітаємо. Сподіваємося, дякую, що для міста він буде особливим, і це залежить від вас. Зокрема, не тільки від нас усіх, від нас усіх, так? Я, по-перше, хочу привітати всіх сумчан з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всім самого найкращого – щастя, здоров'я, добробуту, наснаги. Головне – миру нам всім, все буде гаразд в нашій країні. Я думаю, все буде добре. Зі святом. І з чим зустрічаємо? Сьогодні ми є така пропозиція приготувати головну страву різдвяного вечора, святкового вечора. Це кутя. Так. Чому саме кутя? Ви знаєте, в принципі, я думаю, що це буде дуже символічно і традиційно, якщо напередодні Різдва саме ми і саме в нашому місті ми починаємо таку гарну традицію готувати публічно таку страву, яка приносить добробут, мир і має величезну традицію для всієї України. Ви коли-небудь готували кутю? Те, що коштував, бачив, це я розумію. Бачив, так? Коштував, але сьогодні, хоча я ні разу не готував, але є така, є таке величезне бажання разом з вами, разом клас, з усіма сумчанами приготувати. Не для нас з вами, щоб ми тоді покуштуємо, а для всього міста. Добре. Для всього міста. Чому? Тому що в Україні така гарна традиція православне християнство завжди напередодні святкового вечора готували кутю. І потім родина сідала за стіл, і після того, як з'являлася перша зірка, тобто Христос народжується, Христос народився, батько брав ложку куті, виходив на двір і звертався до Мороза. До Мороза звертався і запрошував його відвідати і скуштувати кутю. І було звернення таке: звертаюся до тебе, Морозе, зайди до нас в хату, скуштуй нашу кутю. Мороз не заходив, якщо не заходиш, то тоді і не чіпай пшеницю, жито пшеницю і іншу пашницю. От. І це була традиція, щоб захистити родину, захистити врожай, принести такий добробут в свою хату рідну. І я думаю, що коли ми зараз приготуємо з вами, ну, до речі, мороз ми знаємо чому, да? Тому що щоб не вимерз врожай, щоб… Ну, нам це не загрожує, да, цьому році. Був хліб, було все добре, був добробут. Всі а у вас так ситі, в родині здорові. Робили? Ви знаєте… Взагалі, які були традиції різдвяні? Традиції, як у всіх. То перша страва – це кутя. Спочатку коштуємо і вживаємо кутю, а потім уже всі інші пісні справи. До речі, страв повинно бути 12 на столі. Ну, це традиція також. По кількості місяців, кількості апостолів. Я думаю, що тут всі знають це, і завжди в наших родинах, українських родинах, це завжди так відбувається. Тому і таке було прийнято рішення. Коли ви запропонували мені прийняти участь в програмі, я вирішив, що, до речі, поспілкувався з дружиною, ми таке сімейне рішення прийняли, що треба, порадилися, треба приготувати кутю для всього міста, щоб в нашому місті
в наступному році, вже в цьому році, який наступив, було все добре, все було гаразд, щоб був добробут, спокій, мир. Те, що ми намагаємося зараз зробити. Є така пропозиція. Значить, ті, хто не хоче, хто хоче облегшити собі цей процес, може якого часу не вистачає, можна звернутися до такого. Шляху. Тобто це вже це готова куття, пшенична з добавками, так? Да. Ми такий набір шляхом. Такий зараз. Набір його можна тут, так, да, можна він готовий, там все і мак, є. Там все в ньому вже є. От можна ним користуватися, це буде швидше, легше, але ми таким шляхом не йдемо. Прибираємо. Так. Це не наш варіант. Це не наш варіант. Так. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що треба нам зараз поставити узвар. Тому що куття без узвару не традиція. Спочатку воду. Спочатку воду, до кипіння, потім цукор по вкусу і сухофрукти. І це десь, я думаю, у нас досить буде водички. Ще. Води не жаль. Ні, у нас міськводоканал працює. У нас, до речі, найкраща вода в Україні. Да, у нас скважина 500, артезіанська скважина 540. До речі, це з-під крану. А, до речі, знаєте, що ми зараз я нещодавно спілкувався з нашим директором міського каналу, саме спілкуюсь кожен день з ним, саме на цю тему по якості води, тому що ми обстеження робили в прошлому році і визнано, що наша вода вона чиста, нормальна, можна вживати її з-під крана. Попри те, що труби. Труби то треба замінювати. Я маю на увазі там, де немає впливу труб, які є іржаві. Є таке ще в нашому місті. Тобто пити можна але, спокійно. Да, пити можна спокійно, якщо замінені труби, якщо все нормально. Так. І коли вони обстежили. Я не буду казати зараз про воду, тому що це буде антиреклама, про інші. Да? От, можу сказати, та, яка набирається з бюветів і розливається по великих пляшках, то наша набагато краща. А, тобто немає сенсу взагалі купувати. І деякі торгові марки, які представляють відповідні розлив відповідної води. Тобто вона гірша за якістю. Да, наша краща. Тому рекомендація не моя, а директора міського водоканалу. Всі питання вживати до Анатолія Савченка. Тому, це пшениця. Це пшениця. Я її підготував чому? Тому що якщо ми її будемо варити, то це 2 години. Дві години мінімум. Да. Вона вже готова, і ми зараз робимо таким чином. Така розсипчата. Так, центральна наша. Це натуральна, зібрана з поля. До речі, з вашого? Ні, у мене немає. Гектарів 10, так. Олександр Миколаївич. Ні, а чого смітися? Діло в тому, що у нас, у моїх тьощі і тестя, у них і ще у діда і баби, у нас 3 паї по 3-6 гектари. Вони десь так 10 гектарів є. І це, до речі, з свого поля, але з маленького, з городу, вони сіють пшеницю. Має бути якийсь різдвяний настрій, особливо, щоб це готувати. От, наприклад, що вам створює такий настрій? Можливо, наша нова ялинка вам створює такий настрій? Ви знаєте, мені більше створило настрій, це коли ми в новорічну ніч ми прийшли на площу, я привітав наших містян. Я думаю, люди все ж таки, це свято сімейне. Чи прийдуть люди на новорічну ніч? Бо ви зустрічали разом я з городянами. Я був без 20-12, я вже був на площі, і коли я прийшов на площу і бачу повна площа, в мене так думаю, люди молодці. Люди хочуть разом. У мене був гарний настрій, багато спілкувалися з людьми на площі, всіх вітаємо. Бачу, всі веселі, дехто вже дуже веселий. Це теж нормально, свята ж все ж таки. От. Але коли ми я вже з дружиною, з родиною, ми їхали десь без 15-2, вже їхали додому, а люди йдуть на площу. І всі з пакетами, всі йдуть такі веселі, всі так. І в мене просто піднявся настрій, що в принципі свято вдалося зробити для багатьох сумчан, майже для всіх сумчан, і можливості зробити на нашій площі, тому що декілька років я вже у наших коріфеїв нашої політики і можновладців, які давно працюють, кажу. Колись було таке, колись при Андронові було там на 2 години запрошували, люди приходили. Було, була така традиція. От і ми повернули цю традицію. Я пам'ятаю, це в дитячому парку казка, ставилась ялинка. 88-й рік Олександр Олександрович перший раз як режисер робив цю новорічну ялинку. І потім вона 3 роки була. Розігрувались в парку, в дитячому розігрувались призи. Стиральні машини. Ну, то у вас круто було. Да, да.
Кстати, кухня – это место, о котором мужчины думают, что там готовится обед. А женщины – что там проходят их лучшие годы. Наш узварчик закипів. Скільки нам потрібно його, щоб він прокипів, Олександр Миколаївич? Ну, його треба хвилин до 20 мінімум. От так? Да, хай 20 хвилин, а ми тоді подивимося, може і до 30 будемо. Може ми в цей час щось будемо робити? Ми зараз, дивіться, нам треба зараз що зробити? Значить, нам треба запарити мак. Обов'язково, тому що ми його будемо. І ізюми трошки пізніше. Тобто, до речі, не ізюм, мені донька сказала, папа, ти ж кажи родзинки. Родзинки. Да. Так. Ви, до речі, привіт будете передавати? Минулого разу, 4 роки назад, ви передавали наші привіт. Обов'язково. Вона ж мені нотації сказала. Да, все знаєте, ж... знаєте, мені донька моя, коли я один раз, вони в школі викладають українською все. І я їй кажу, в принципі, то язики ж треба знати, да? А я їй кажу, Даша, мені інтересно, я кажу, Даша, скажи що-небудь російською. А вона сидить і каже, папа, мені важко. Я думаю, оце люди ростуть. Оце діти наші. Вони між собою спілкуються українською, так? Да, це все, це покоління. А ви вдома спілкуєтеся з донькою українською? Буду чесним, суржиком. Майже все. Да, тобто от вона розмовляє українською, і ми, в принципі, так намагаємося розмовляти українською, але проскакують деякі слова. Сьомого січня в парку «Казка» буде проведено такий святковий захід, різдвяне свято, різдвяна казка. Чи не чекає на парк «Казка» якась реконструкція, бо зараз зникають і мозаїки, і фігури, і люди так трохи нервують? Чекає. Зараз ми… Ні, не треба нервувати, все буде добре, ми все зробимо, все буде. Треба повертати просто нормальний вигляд, тому що, ви знаєте, там були аварійні дерева, були. Дитячий майданчик теж встановили додатковий, атракціони додаткові, нові атракціони. Мост плануємо збудувати, щоб у нас з вулиці Троїцької можна було спуститися вниз і потрапити в парк. Концепція, я думаю, що тут всім більш-менш зрозуміла, да? Що якщо парк відпочинку, то треба, щоб там були атракціони і люди там відпочивали. Можна було відпочити, так? Треба робити проєкт, шукати інвесторів, тому що за кошти просто бюджету це буде дуже довго і… І дорого. Я думаю. А чим ви можете зацікавити інвесторів в парку? Різними моментами можна, різними проєктами. Це і зони відпочинку, які створюються біля річок, це і там будівництво якоїсь мережі там. Зон відпочинку, я сказав, також якісь кафе там, може… Торгівельних якісь? Торгівельних, я думаю, що там в парку воно не проживеться, воно дуже потрібно. На озері Чеха, Олександр Миколаївич? Ви знаєте, по озеру Чеха… Там халабуди такі стоять, ви давно там були? Я був недавно. Зараз сміттєві бачки поприбирали і просто так люди навалюють. Дивіться, я пішов туди після того, як сезон закінчився, прибрало ці всі навіси, я подивився, там фундаменти навіть є. І ми вже підняли питання, пішли перевіряти. У них всіх догора сервітутів, заключені ще там 5-6 років. Зараз, до речі, тому там у деяких закінчується. Ага, попередники. Попередники, я думаю, що вони просто не могли нічого зробити по-інакшому. Може така ситуація була раніше. А тепер можна щось зробити? Ми не звинувачуємо тут нікого ні в чому. Єдине, що наше завдання – зупинити це і зробити по-іншому. Дійсно, зона відпочинку, така перлина. І ми, знаєте, що ми припинили подовжувати їм сервітут. Все. Заливаємо. Небагато. Отак, ще? Десь. Ще трошки. Я думаю, ще трошки. Давай. Хорош. Все, дякую. Настав рік. Чи наступає, бо за китайським календарем він ще не прийшов. Він ще в процесі, 28-го, так? Рік собаки. Ви взагалі більше собак чи котів любите? Взагалі собака. Собака? Да, хоча в мене і собака, і кіт є. Тоді я вас питаю. Собака ж друг чоловіка. Чи взагалі так кажуть, управдом друг чоловіка. то в одному фільмі. Хто ви по гороскопу? Овен. Овен. А рік? Свині. Дякую. І я теж. Олександр Миколаївич, а ваша ця хрестоматійна фраза, що
собаки лають, а караван іде. У мене питання. Це я придумав. Не знаю. Я знаю, що це не ви. Але з вами асоціюється вже зараз ця фраза така. У мене питання, хто такі собаки і куди йде караван? Ви мені цікаво. Собаки – це… Ви маєте на увазі пряма? Це друзі людини, так. Да. Звісно, друзі з'ясував. Людини, котрі охороняють помешкання, допомагають людям. А іноді от, просто а коли каравани тяпкають, йдуть, так? Коли йдуть каравани, то вони їх проводжають. Угу. От. А, ну, те, що я хотів сказати, ну, знаєте, я, до речі, мав на увазі, я багатьом вже сказав, що слухай, я ж вас не мав на увазі. Ну. Я мав на увазі тих, хто просто хоче популярними якимись речами безпідставно критикувати. Нічого не зробити, нічого а побалакати, не зробити, так? Побалакати і на цьому отримати якийсь собі відповідний рейтинг. Де ваш, до речі, годинник, подарований вам Юлією Миколаївною, розбитий Володимирівною? До речі, у мене вона вже мені другий подарувала. Ага. Той у мене, знаєте, у мене музей. О, ну, кстати, правильно кажете, в мене була така ініціатива, кажу, давайте музей батьківщини створимо. От, ще його не створили. От, але деякі речі, які є історичними, вже, да, дійсно, в мене є а годинник. А що там ще, окрім годинника, буде в музеї? Ну, багато чого, я думаю, багато що, да, будемо, все ж таки, зараз не будемо. Колеса, що палили, можливо, якісь, не догоріли. Коси. Колеса, що палили на Майдані, то їх немає. От, знаєте, де вони залишились? Вони згоріли 19-го вночі лютого 14-го року з нашим наметом. Ну, а годинник, це, я вам скажу так, це було 5 серпня, якраз саме в той день, коли Юлію Володимирівну вивозили з Печерського суду. І тоді от мені Беркатовці його побили, я так його залишив і ходив, до речі, з ним. От, а потім, ви у нас на політичній кухні були 4 роки назад, якраз з ним. А потім вам подарували другу, так? Подарувала, а що сказала? Ну, не тільки мені. А що сказала про це? Ні, не тільки мені. Знаєте, ага. Це не то, що там вона мені особисто. Ні, вона подарувала якби, нашим головам партійних організацій, які за досягнення успіхів в роботі. Головам золоті подарувала? Ні, ні. Ну, батьківщини, насправді, не так багато міських голів. Так, так що можна було б золоті. А дарували, до речі, не міським головам, а дарували головам партійних організацій і не тільки партійних організацій, просто всім активним людям, хто захищає думку людей. Було, і, до речі, часи також не, вони недорогі. Так, ну, а де годинник, Олександр Миколаївич? Я до вас йшов. А, щоб не заляпати. Ні. Олександр Миколаївич, а от Юлія Володимирівна дуже багато критикує президента, а ви, як міський голова, ви критикуєте президента? Чи голову адміністрації? Чи голову адміністрації? Ні, ну, взагалі, по ідеї, мені треба критикувати голову адміністрації. Ага. Ви знаєте, я вам так скажу, що я можу критично відноситися до багатьох речей з тим, чим не згоден. І, до речі, я ніколи якби, не боюся про це казати. Ну, зараз потрібна у вас влада. Є співпраця з головою адміністрації? Ні, співпраця є, ми співпрацюємо. Ялинка йому сподобалась, якщо що. Ні, знаєте, я думаю, що у нас різні обов'язки. У мене обов'язки по місту, і, до речі, вони трошки вужчі, ніж у голови адміністрації. У нього все ж таки обов'язки більше. Це і повноваження і по охороні, і спокою, і всього там. Ну, тут більше. І я думаю, що у нього відповідальність перед президентом от, більше. Ну, от, хоча я думаю, треба, щоб була перед людьми. От, вас ну, обирають нас, люди, знаєте, його да, призначають. Його призначають, президент. Мене обирають. Це велика різниця. І, до речі, це дуже класно. Я, до речі, дуже от, і не тільки мені сподобалося, позитивно сприйняв інформацію, коли щоб голів областей також обрали. І я знаю, що якщо я в день не поспілкуюсь з людьми якомусь мікрорайону, то я відчуваю, що десь я не допрацював. Тобто я знаю, що мені треба йти до людей. І от все, що ми робимо, до речі, зараз стратегію розробляємо, то вона береться із того, що кажуть люди. Коли мені казали, що не треба робити двори, я кажу, що ну так, пойдемте, спитаємо у двір. Зайдемо, де по коліна води, ями, спитаємо, вам треба це зробити? Вони кажуть, ні, не треба, нам треба щось інше. Та людям треба робити, щоб вони відчували, що будинок ремонтується, що поточний ремонт, капітальний ремонт робиться. Тобто євродвори залишаються пріоритетом? Вони вже не пріоритет. Вже не пріоритет. Понимаєте? Ми вже перейшли інші. Ви ж розумієте, що ми не можемо бути командою, яка завжди ремонтує двори тільки.
Ну сьогодні да, ви тепер зробили покупку, а Черепіна, коли в мене зробили? Будемо робити. Наступний рік. Дороги, ви знаєте, я хочу, місто Суми буде містом рівних доріг. Тому що, ну ще багато Оксана доріг, кажуть, які... Коли? От зараз посипались дороги так, що на сесії, коли ми приймали бюджет, депутати кажуть, знімаємо 30 мільйонів з доріг. Я кажу, шановні, дивіться, ми зробили експертне обстеження доріг, і експертиза нам дала і таку інформацію, що, шановні, у вас на весну, через 3 місяці посипляться дороги. Ільинська, Харківська частково, Черепіна, Героїв Крут, до речі, Сірка. Тобто оці вулиці, які робилися десь 40 років тому, вони почали. Да, от Героїв Крут, я говорю, Героїв Крут, там просто є така частина ділянки. От наступний рік ми будемо повністю гнати Героїв Крут сплошним слоєм, робити так, як Ромінську, як Герасима Кондратєва зробили. Ну, завжди кажуть, ми йдемо в Європу, я, до речі, кажу, ми йдемо в Україну. Правильно. Ми так, ми Європа. Ми за українську Україну. Вийшли правильно? З України в Україну. Да, я думаю, що у нас традиції такі, що якщо підняти нашу історію, то я вам хочу сказати, що у нас Сагайдачний на Москву ходив. Угу. Ходив. Якби не дали волю, а козаки переправлялися через Чорне море, там півтурці могли зайняти, розумієте? Тому тут казати... Експансивні. Ні, я просто кажу про наші традиції. Да, ми завжди за мир, але ми свого ніколи не віддамо. Ми сьогодні людям кажемо, давайте управляти, приймати участь в управлінні. У нас партиципаторний бюджет, це коли люди самі голосують за проекти, да, громадський бюджет участі, коли люди самі голосують за ті проекти, які вони хочуть. А наступного року, от ми зараз з наступного року, ми хочемо втілити він зростає наступного року, так? Державного фонду регіонального розвитку. Ми хочемо зробити фонд в нашому місті, де наші структурні підрозділи будуть приймати участь в проєктах для того, щоб ми, виконавчий комітет і депутатський корпус, дали їм гроші. Тобто приходить структурне управління, наприклад, там архітектура або там департамент інфраструктури, приходить і каже, ми хочемо поремонтувати тротуари. Хорошо. Проєкт, виходите, конкурсна комісія. Чи ви будете, чи може якась підрядна організація буде ремонтувати, чи яка у вас буде, як ваше бачення, чи може щось інше треба робити. Тобто вони будуть вже на конкурсній основі тримати. А бунту не буде? Це буде. Буде? Буде бунт, буде. Тому що треба буде працювати, тому що талдичиш, проєкти треба робити за рік до... А ви покарати не можете, бо навіть премію не можете зняти. По закону, так? Ні, премії можемо зняти. Я вам скажу, тут моя позиція тут дуже проста, коли мені кажуть, що, знаєте, у вас багато людей получають. Я кажу, так зробіть, так, щоб везде так получали. Я дуже привітаю, я спілкуюсь з директорами підприємств, великих підприємств наших, я дуже вітаю їх за те, що і згоден з тим, що вони вдвічі підняли зарплату. Не просто для того, щоб люди їхали, не їхали в Польщу, там, а для того, щоб вони мали можливість тут працювати. І нашим водіям, і ви теж підіймаєте зарплату, щоб працівникам водіїв міської ради було легше жити. Ви говорите як бізнесмени, підприємці. У нас тут, знаєте, у нас тут трошки по-іншому. Нам збільшили це держава, це закон. Вони законом нам підняли зарплати. І, я тут нічого не маю проти. Єдине, що я не обмежую, якщо людина гарно працює, я не обмежую премії, в нормальних я маю межах. От. Людина, якщо гарно працює, то повинна гарно отримати гарну зарплату. Олександр Миколаївич, скажіть, будь ласка, 4 роки назад ви розказували, що їздите відпочивати тільки на Дніпро, що ні разу не були ні в Турції, ні в Єгипті. За ці 4 роки побували? Один раз був. Де? Був в Турції. В Турції. О, хоч Турцію побачили, що ж це ви? Да. На відпочинку ж сподіваємося, чи на ділові зустрічі? Ні, на відпочинку, так. Да, Дніпро краще. Я там сижу, Дніпро найгірше точно. Розкажіть саму головну подію, яку ви вважаєте, минулого року. Перемогу. Перемогу. Перемогу року. Перемогу. Знаєте, от я думаю, що в цьому році багато подій, які можна сказати, що вони є тими,
як вважати їх величезним досягненням. Знаковими. Знаковими. Рік ми з цією проблемою воювали з Сумигазом, але, до речі, рішення сесії приймали все, але ми нічого не могли зробити, тому що був такий закон, і п'ята стаття цього закону про комерційний облік, там чітко було записано. Перше, 18-го року будинки, які не облаштовані комерційним обліком, припиняється газопостачання на плиту. Тобто людям просто в квартирах відключають газ. І вони почали це робити. Я так скажу, що почалися просто протести, люди перекривали вулиці. Ми просто почали звертатися і бити тривогу на рівні Києва. І я телефоную депутатам і кажу, ми проводимо сесію, приймаємо рішення. Я прошу вас втрутитися в дану ситуацію. І буквально на наступний день приїжджає 5 народних депутатів, ми проводимо нараду. До речі, і тут хочу сказати, що не тільки там депутатам від «Батьківщини» чи Олександру Лисенку дякую, а дякуючи всім, хто перекривав дорогу, хто знаходився там з людьми. Мої заступники виїжджали, директор департаменту виїжджав з людьми. Представники різних політичних партій, фракцій. Тут я можу сказати чітко і люби Боже правду. Це «Батьківщина», це «Самопоміч», це «Укроп». І хлопці тут, партійці, вони всі над цією проблемою ходили. Коли вони заблокували разом трибуну, всі ці три фракції, і коли вони сказали, що перший проєкт був провалений, другий проєкт уже узгодили всі пропозиції і сказали, треба його ставити на голосування. І він в двох читаннях пройшов за один день. Я вважаю, це величезна перемога народної влади і народної демократії. Кстати, приготовление пищи – это удовольствие, но, к сожалению, ежедневное. Це макітра. Так. Це макітра для того, щоб українська народна макітра. Да. Для того, щоб у нас куття була справжня, українська, треба вживати і також українські предмети посуду. Так, зараз дивіться, от у нас у моїй бабусі, у неї майже така, трошки більша. Тому що родина велика. Старша. Старша, так. Да. Угу. Робиться це таким чином. Ага. Макогін такий у нас да. Маленький, раніше були такі метрові. Раніше, взагалі, він такий великий. Да. І отак. До речі, чому пшениця, я думаю, всі розуміють, да? Що пшениця – це життя, пшениця – це добробут. Чому горіхи? Тому що сам горіх, він нагадує, знаєте, по структурі навіть, він мозок людини. Розум. Да, розум, да. Так, розум, так. Щоб працював. Ми продовжувати будемо? Ми зараз до маку. Родзинки, отже, виноград, так? Да? Тобто це таке плетення життя. Життя, да. Так. А мак, я думаю, нікому не треба, поясню. Це такий кайф. Це зараз так красиво працює. У вас була мрія. Знаєте, коли ти кажеш таку фразу, я пам'ятаю одну політика, відому жінку, якої також була мрія. Вона і є. А вона є, в Верховній Раді є зараз, так. Плавати в басейні «Динамо», Олександр Миколаївич. Ну як мрія? Збулась? Ви знаєте, і пропуск є. Ага. І мрія є. І мрія є. І залишається. Ви живете у приватному будинку? Приватному. Мені цікаво, як міський голова. Якби ви обирали собі район для життя в місті Суми, то де ви жили? Ви знаєте, я живу в мікрорайоні, там, де я живу. Це мені просто приснився сон. У мене була квартира до кімната, і продав, і купив цей участок. Ну, от цей будинок, верніше, там був будинок, я його купив, тільки обклав кирпичом. Кольоровим, жовтим. От. Я пам'ятаю, до речі, Мені приснився сон, що там на заборі просто продається. Чесний. Я приїжджаю, да, до речі, воно все продовжується. Все продовжується, да. Так? Ми ж політику будуємо нас. У вас є взагалі улюблені місця у Сумах? Ну, ваші такі особливі? Знаєте, от, мабуть, я вирос на Герасима Кондратьєва. Угу. Мені подобається цей мікрорайон, військове містечко виріс. Мені цей мікрорайон подобається, ми багато знайомих. Я думаю, що ми, мабуть, райони і міста в місті, місті таке, там, так? Де у нас є друзі, там, де у нас є знайомі, там є спогади дитинства, нам ці мікрорайони подобаються. У нас все місто класне.
Нас в будь-якій частині нашого міста хочеться жити, гарні мікрорайони, єдине, що треба... Їде більше хочеться жити, їде менше. Їде треба доремонтувати все, доробити, так, щоб у нас це було добре. Ким ви були в дитинстві на новорічних ранках? Зайчиком. Головне, не сніжинкою. Ні, то я, звісно, не можу збрехати, я вам, пані Бахті, індійцем. Так нормально. Я ж в 2 роки, з двох років до 7 років ми проживали в Польщі. Мій батько військовий. І там купили такі пір'я, таке, серйозний класно, там наряди, пістолети, кабура, там якісь ружьо. Ну, ще все було такий костюм. От, і я там в школі, в мене був найкращий костюм. А от скільки у вас костюмів? Костюмів у мене... Тому що ми вас, як мера, бачимо тільки в костюмах. Так, костюмів у мене 2. А кроваток багато, так? Кроваток багато, але, дивіться, костюмів 2, і ще в мене 3 піджака. І 2 штанів. Брюки. Брюки, 2 брюки. А саме гладите? Ні. Дружина. От так. От, ну, головне, що правду сказали. Я не встигаю. Бачите, така красива макітра. Так. От у нас на кухні такої макітри немає. Ми подаримо її. Ага. Спрацював. Випросив. Так, далі горіхи. Так. Горіхи можна всі. Угу. Родзинки. Так, родзинки давайте. Горіхи, як і родзинки, лишніми не бувають, як і мед. Говоримо родзинки і передаємо привіт доньці, бо родзинки. Так, да, доньці. Даша, тобі вітаю тебе. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Все саме найкраще. Щоб у тебе в житті все було гаразд. Щоб батьки слухалися, навчалися класно. І щоб золота медаль була. 2. В атестаті. 2 і по плаванню. Можна срібно. У мене ж срібно. А, от так. Так, це... і мед. Мед, мабуть, липовий, тому що такий смачний і світлий. Липовий, але справжній, так? Ні, це не липовий світлий. Не липовий. І не липовий світлий. Ні. Так. Скромно. Ну, да, нас за кадром багато. Пробуємо? Ласка. Ага. Штуємо. Клас. Дуже смачно. Дуже святковий настрій. Пішов. Ну, у нас на Черкащині. Я думаю, ми з вами перші, хто приготував. У нас на Черкащині узварчик бабуся додавала. Можна. Я думаю, ми з вами перші в місті, хто приготував різдвяну святкову кутю. І це ми зробили з вами для наших містян, для добробуту, процвітання, щастя, миру в нашому місті і усій Україні. По собі чудова кутя. Беріть з нас приклад, робіть таку справу. Це Миколаївич від нашого партнера торгової марки Горобина. Дякую. Будь ласка, на ваш стіл різдвяний. Це для інвесторів. Для інвесторів. Дякую. Ну, а нашим глядачам нагадую, що ви були на політичній різдвяній кухні АТВ, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат», партнер показу торгова марка «Горобина». І у нас в гостях був сумський міський голова Олександр Миколайович Лисенко. Дякуємо вам. Дякуємо. З Різдвом Христовим. Дякую. З Різдвом Христовим.